Засідання правління пенсійного фонду відбулося в Чернігові. Для того, аби підбити підсумки за перше півріччя та обговорити нагальні питання, з'їхалися керівники управлінь відомства зі всієї України. Голова облдержадміністрації Валерій Куліч ознайомив їх з особливостями нашої області, зазначивши, що однією з найскладніших проблем регіону є складна демографічна ситуація. Наприклад, у Чернігові на 70 тисяч працюючих – 80 тисяч пенсіонерів. Поступово втілюється план з легалізації зарплат, проте тут теж не все так просто. Роботодавцям вигідно платити білу заробітну плату, але люди на селі в нас стають на коліна і кажуть, нам не треба офіційну заробітну плату, бо ми звертаємо субсидії. Заступник голови правління пенсійного фонду Владислав Машкін повідомив, що головне завдання виконано, пенсії профінансовано і виплачено в повному обсязі. На це у першому півріччі було спрямовано майже 114 мільярдів гривень. Середній розмір пенсії збільшився. Понад 60% отримують виплату від 1300 до 3000 гривень. Немає проблем із пенсіями переселенців. З початку року на зазначені цілі спрямовано 5,5 мільярди гривень, а з початку військової агресії майже 40 мільярдів гривень було спрямовано на виплату пенсії тимчасово переміщеним особам. Правління пенсійного фонду вимагає від своїх працівників більш ефективно виконувати план роботи, щоб ситуація на папері не була окремою від реальності. Минулий рік, раніше трошки, коли була така в державі напружена ситуація, багато нам треба було вирішувати питань гострих, нагальних, вирішувати дуже оперативно. І це такі, знаєте, іноді були питання гарячі. На сьогодні ситуація у галузі менш напружена, тому план роботи розроблено в новому форматі, де чітко визначені критерії та завдання. На Чернігівщині пенсійна ситуація стабільна, зазначив начальник головного управління фонду в області Петро Кулініч. Майже половина пенсіонерів одержують виплати через банки, що лише за перше півріччя дозволило заощадити 21 мільйон гривень. Та є й проблеми, зокрема, борг роботодавців зі сплати до пенсійного фонду. На сьогодні він становить 70 мільйонів гривень. На виконанні в органах державної виконавчої служби перебуває виконавчих документів про стягнення платежів до фонду на загальну суму 36 мільйонів гривень. Надійшло коштів в рахунок погашення боргу 1,4 мільйона гривень. Станом на 1 липня ліквідовано 7 підприємств-банкрутів, що дозволило зменшити заборгованість на 1 мільйон гривень. Є зрушення і в напрямку офіційного працевлаштування. З початку року роботодавці оформили більше 1300 працівників, які тепер мають соціальні гарантії, а до фондів соціального страхування надходить більше коштів.